Під кінець 2022 року ситуація з інфляцією стабілізувалася. Тим не менш покупці зізнаються, витрачати на їжу стало більше коштів, адже на стратегічних продуктах не заощадиш. Чому зекономиш даний час? Як їсти треба говорити, так і треба говорити. Ціни, звісно, піднялись страшно. Це подорожало продукти. Значного підвищення цін на м'ясні вироби не було з початку 2023 року. Проте продавці розповідають, що кількість покупців зменшилася. 150-160 м'ясо, сало теж 140-150 гривень. Телятинка така ж сама ціна. Нікому купувати, не є люди. То немає грошей людей. Нема людей, ну дивіться, бачите, зал пустий. Це як до обіду, так після обіду. Незважаючи на складну ситуацію, чимало людей налаштовані оптимістично. Ріст цін їх не лякає. Ціни чуть-чуть вище, то це нічого страшного. Ми вже привикаємо, ми українці. Зміни торкнулися і цін на молочні вироби та яйця. Проте попит на ці продукти не зменшився, а потреби підвищувати ціну поки що немає. Яйця були у нас по 2 гривні, по 3 гривні, і чим далі 5,40 от тепер. На молочка теж піднялася. Було молоко по 30, стало 33. Також продавці розповідають, зросли ціни на фрукти. На все виросли. На все виросли. Ви знаєте, що зараз все, доставка дуже дорога і все дорогоє. Дуже дорогі банани. Мандарини 80 гривень, мандарини 80 гривень, банани. Дуже дорогі. У зв'язку з ворожою агресією інфляція в Україні, зокрема й на Закарпатті, коливається в межах 27%. Починаючи з листопада, ріст цін зменшився. Загалом зростання залишається в діапазоні 1-2%. Якщо говорити про ті групи товарів, на які найбільше зросли ціни і відчуваються споживачами саме у щоденному побутовому житті, то майже на 70% зросла вартість фруктів на нашому ринку, а також яєць. Це майже 60%. Ціни на продукти залежать від інших чинників, зокрема вартості палива, логістичних послуг та енергетичної складової. Кожен підприємець, який змушений в тому чи іншому випадку застосовувати додаткову генерацію, це генератори, додаткові витрати на паливо, на обслуговування, вони також додає певний процент у вартості того чи іншого виробленого продукту. Через ворожі атаки, руйнування енергетичної інфраструктури та інші фактори в 2023 році прогнозують зростання цін на 26-28% в залежності від багатьох чинників.